Ізраїльські екологи взялися пересаджувати корали, які виросли на нафтогоні в Акапській затоці. Це необхідно, щоб почистити, потім полагодити підводне кріплення. Де облаштували нове помешкання для цих морських істот і чим вони особливі, знає Анна Філь. Озброєні зубилом і молотком, ізраїльські дайвери занурюються, щоб провести відповідальну операцію – врятувати корали, що оселилися на металевих кріпленнях нафтового терміналу. Нам потрібно поремонтувати підводні кріплення причалу для танкерів. У колонах утворилися тріщини. Перед тим, як їх полагодити, ми мали впевнитися, що не постраждають тварини. Головне – поводитися з поліпами обережно, зрізати по одному. Адже ці чудернацькі створіння – дім для багатьох інших істот. Треба мати на увазі, що кораловий риф – це ціла екосистема. Тож, коли ми зрізаємо корал, ми забираємо разом з ними його мешканців – крабів та молюсків. Врятувати усіх їх – наш моральний обов'язок. Зібрані корали переселять в океанаріум неподалік під назвою «Підводна обсерваторія». Корал росте і розвивається в особливих умовах, звикає до них. Переміщення для нього, звичайно, досить неприємне, але ми намагаємося вибирати максимально схоже місце на такій самій глибині. Зазвичай корали досить чутливі до нових температур, світла, глибини, але тутешні, що живуть на дні затоки Акаба у Червоному морі, унікальні. Вони виживають, навіть якщо вода нагрівається, тоді як інші поліпи за підвищення температури гинуть. Та й виросли акапські корали буквально на нафтогоні. Через те, що він довгий час був військовим об'єктом, відпочивальникам купатися поруч не дозволяли. Коли ж півтора року тому заборону зняли, виявилося, що під водою утворилася ціла коралова колонія. Нині ізраїльські науковці докладають усіх зусиль, щоб її зберегти, зокрема й від забруднення. У прибережних містах організували кампанію зі зменшення кількості сміття та хімікатів, які, потрапляючи у затоку, вбивають рифи. Анна Філь, новини телеканал Інтер.